Туристична галузь в Україні інтенсивно розвивається, зокрема на Прикарпатті, оскільки регіон відрізняється багатством природних, історико-культурних, туристичних ресурсів, сприятливим кліматом та різноманітним рельєфом. Тому на Івано-Франківщину приїжджає відпочивати багато гостей, особливо в зимові та літні періоди. І, відповідно, прикарпатці мають змогу надавати подорожуючим послуги з проживання, екскурсії тощо. Тож туристичний збір є актуальним питанням для платників податків, які здійснюють діяльність у сфері туризму. Як відомо, з 1 січня змінено механізм оподаткування туристичним збором. Про ці зміни ми сьогодні поспілкуємось із заступником начальника головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Наталією Зікратою. Вітаю вас, пані Наталю. Розкажіть, будь ласка, що таке туристичний збір і хто повинен його сплачувати? Туристичний збір є місцевим збором, основні елементи якого встановлюються рішеннями сесій сільських, селищних, міських рад та рад об'єднаних територіальних громад. Платниками збору є громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які перебувають на території адміністративно-територіальної одиниці, на якій встановлено ставки туристичного збору для розміщення тимчасового проживання чи ночівлі. До цих місць тимчасового проживання чи ночівлі відносяться готелі, кемпінги, гуртожитки, хостели, бази відпочинку, санаторно-курортні заклади, туристичні бази, котеджі, будинки, квартири, дачні будинки та інші об'єкти, які є у власності осіб. А чи є якісь виключення, коли не сплачується туристичний збір? Так, звичайно, є коло фізичних осіб, які не сплачують туристичний збір. Зокрема, особами, які не є платниками збору, є фізичні особи, громадяни, які прибули за путівками на лікування, оздоровлення, реабілітацію до санаторно-курортних закладів, лікувально-профілактичних закладів, які мають відповідні ліцензії та акредитацію у сфері охорони здоров'я. Також не є платниками збору ветерани війни, учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, особи з інвалідністю та особи, які супроводжують інвалідів першої групи, діти віком до 18 років. З нового року цей перелік доповнено, внесено зміни і уточнено, що не є платниками збору також фізичні особи-резиденти, які мають постійне місце проживання в Україні і які прибувають у відрядження або тимчасово розміщуються для проживання чи ночівлі у приміщеннях, що належать фізичним особам на праві їх власності або на праві користування за договором найму. Також не є платниками збору члени сім'ї фізичної особи першого та другого ступеня споріднення, які тимчасово розміщуються такою фізичною особою у місцях проживання ночівлі, що належать їм на праві власності або у користуванні за договором найму. А хто встановлює ставки туристичного збору та чи змінився їх розмір? Як і раніше, ставки туристичного збору встановлюються за рішенням відповідної територіальної громади, селищної, сільської, міської ради або ради об'єднаної територіальної громади. Однак оновлений підхід передбачає, що починаючи з 2019 року розмір туристичного збору для однієї особи за одну добу тимчасового розміщення визначатиметься як відсоток від мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. І для внутрішнього туризму ставка визначається у розмірі до 0,5% мінімальної заробітної плати, і у 2019 році вона буде становити 20 гривень 86 копійок, а для в'їзного туризму або іноземців ця ставка до 5% мінімальних розмірів заробітної плати і складатиме 208 гривень 65 копійок. Хто відповідає за сплату туристичного збору до бюджету?
З цього року запроваджено таке поняття, як податковий агент для справляння податкового збору. Відповідно до нової норми в податковому кодексі, податковими агентами можуть бути юридичні особи, їх відокремлені підрозділи, підприємці, які надають послуги по тимчасовому розміщенню осіб у місцях проживання ночівлі. А це, як вже раніше зазначала, готелі, кемпінги, хостели, гуртожитки, бази відпочинку, котеджі і так далі. Перелік податкових агентів та інформація про них розміщуються на офіційних веб-сайтах органів місцевого самоврядування, тобто сільських, селищних рад, міських рад та об'єднаних територіальних громад. А скільки таких платників є в Івано-Франківській області? Станом на 1 січня 2019 року ГУДФС Івано-Франківської області обліковується близько 800 платників, які сплачують туристичний збір. Скажіть, будь ласка, в які терміни сплачується туристичний збір та в які строки необхідно подавати по ньому звітність? Податковим періодом для сплати та звітування збору по туристичному збору, який раніше, є квартал. Платники збору сплачують суму збору авансовим внеском перед тимчасовим розміщенням у місцях проживання, ночівлі податковим агентам. Особливості, що за один і той самий період перебування платника збору на території однієї адміністративно-територіальної одиниці, на якій встановлено ставку туристичного збору, повторне справляння збору, вже сплаченого таким платником, не допускається. Особа здійснює тимчасове розміщення платника збору у місцях проживання або ночівлі лише за наявності у платника збору документу, який підтверджує сплату туристичного збору такою особою. У разі дострокового залишення особою адміністративно-територіальної одиниці, на якій встановлено туристичний збір, то сума надмірно сплаченого туристичного збору такій особі обов'язково повертається. Податкові агенти, які сплачують збір авансовими внесками, відображають у податковій декларації за звітний квартал суми нарахованих щомісячних авансових платежів. І при цьому остаточна сума збору, яка обчислена відповідно до податкової декларації за звітний квартал з урахуванням фактично внесених авансових платежів, сплачується платником у строки, які визначені для квартального звітного періоду. Які ставки необхідно сплачувати суб'єктам господарювання у разі, якщо сільські, селищні і міські ради не переглянули ставки на 2019 рік? Обов'язок щодо прийняття рішень про встановлення ставок місцевих зборів відповідно до податкового кодексу покладено на сільські, селищні, міські ради та ради об'єднаних територіальних громад. При прийнятті рішень обов'язково зазначаються всі елементи того збору, того місцевого податку і збору з дотриманням критерій, які визначені податковим кодексом. Відповідно, враховуючи, що з цього року вже змінено порядок адміністрування туристичного збору, податковим кодексом повністю змінено, оновлено елементи туристичного збору. Тобто по-новому нараховується база нарахування, перелік платників, ставки, а також порядок обчислення і сплати зазначеного податку. Тому для забезпечення нормальних умов справляння туристичного збору у 2019 році необхідними умовами, які мають вчинити органи місцевого самоврядування, це не тільки прийняти ставки туристичного збору, але й обов'язково визначити податкових агентів, оприлюднити їх на сайті і також обов'язково встановити або дозволити, або не дозволити сплату авансових платежів. Тому рішення органів місцевого самоврядування, які прийняті до 1 січня 2019 року про встановлення ставок, не відповідають нормам податкового кодексу, тобто вони є нечинними. Тому звертаюсь до місцевих рад, до органів місцевого самоврядування. Вони зацікавлені не тільки якнайшвидше прийняти нові ставки, затвердити ставки збору, але і зацікавлені у виявленні громадян, які здійснюють на їхній території
території туристичні послуги з метою приведення їх у відповідність до як податкових агентів та висвітлення на відповідних їхніх офіційних сайтах. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, от чи передбачена відповідальність за порушення порядку справляння та сплати туристичного збору? Якою встановлена адміністративна відповідальність за порушення порядку справляння та сплати туристичного збору? Тобто за невиконання платником туристичного збору зобов'язання щодо сплати туристичного збору застосовується штраф у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 850 гривень. А за порушення уже податковим агентом або особою, яка здійснює тимчасове розміщення платника збору у місцях проживання або ночівлі, застосовується адмінштраф у розмірі 100 неоподаткованих доходів громадян, це 1700 гривень, а у разі повторного порушення 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян або 3400 гривень. А скільки туристичного збору сплачено в минулому році у найбільш популярних наших туристичних регіонах, наприклад, Ярем чи Поляниця? Загалом до місцевих бюджетів Івано-Франківської області у минулому році надійшло близько 3 мільйонів 700 тисяч гривень туристичного збору. До бюджетів найбільш туристично привабливих наших регіонів – це Яремче, Ворог та Татарів, Поляниця та Яблуниця – надійшло майже 3 мільйони гривень збору. Звичайно, це є незначна сума, але однак, враховуючи зміни в цьому році щодо механізму оподаткування, ми бачимо, розглядаємо це як резерв додаткових надходжень до бюджету зазначених громад і, відповідно, до зростання фінансової спроможності органів місцевого самоврядування. Якщо у наших глядачів є якісь запитання стосовно цієї теми, куди вони можуть звертатися? Звертатися можуть на телефони, які розміщені на сайті, офіційному сайті ГУДФС Івано-Франківської області. Дякую, що відповіли на всі мої запитання. А вам бажаю приємного відпочинку в рамках законодавства. Побачимось у наступній програмі. До зустрічі.